Вечір добрий, пані та панове! З вами я, Дріфтерс, і сьогодні ми продовжимо грати у Hearthstone. А саме ми продовжимо проходити пригоду «Одна ніч у Каражані». Давайте виберемо нормальний. Ось ми зайшли у саму пригоду. Час купити третю частину вежі. Це Menagerie. З нас 700 монет, а з Blizzard доступ. Покупка пройшла успішно, і давайте, ми готові постукати у наступні двері. Як завжди, анімація на висоті. The curator guards the menagerie, home to Azeroth's most exotic creatures. Beyond lie the master's chambers and the portal to save Medivh. Коротше, сказано, що дуже екзотичні звірі охороняють цей Menagerie. І нам потрібно, аби дістатись до Медіва, нам потрібно їх перемогти. В нагороду за цю вежу ми отримуємо Curator і Menagerie Magician. До речі, ліва карта грається, а от права не дуже. Перший наш супротивник – це якраз Curator. Ми повинні його відремонтувати. Його здібність – це пасивна сила героя, ваш герой має таунт. Що ж, це цікаво. Поки я йду складати якусь колоду, ви зачекайте. Так, отож, оскільки цей хлопець має пасивну здібність таунт, я думаю, нам нічого не залишається, як створити мисливця і пробувати перемогти його з мого нього. Do not touch the displays. Let the hunt begin. Так, давайте ми це все-таки залишимо. Взагалі, мені дуже шкода, що ми так довго проходимо цю пригоду. Але, на жаль, так уже є. На днях відбулось, до речі, Відбулось на днях? Ага, нерф Йоксарона. Що ви, до речі, з цього приводу думаєте? Бо я вже його встиг розпилити. Можливо, вам також його варто розпилити, якщо ви вже більше не хочете на ньому грати з новими прав. Бо вартість... Що? Я зрозумів. Тебе. Але... Добре. Наша пастка спрацювала, і, власне, так і мусило бути. Ми поставимо гієну, і нашого чувачка однієї мани. Відповідно, ми стіл зачистити не можемо, нам потрібно просто його лупити. Це буде нескладно. Мабуть. Ах, він все-таки розмінюється. Паршивець такий. Ну та нічого. У нас є Camel. І ми можемо все закляття спрямовувати. Оп! Діспад. У нього сильніші істоти. От. Гаразд, без сумніву. Ого! Це закінчилось краще, ніж могло закінчитись. Що, звісно ж, добре. Так, давайте вибухову пастку. Життя цього чувака ми зменшимо. Оскільки він також таунт, то ми його можемо атакувати. А оцього от уже не можемо. Чому, я так зрозумів, ми навіть крізь таунти можемо проходити. Ну, то нічого. Ой-ой. А, добре, це ніяк, ні до якого з класів не належить. Здається, ти влучив у нашу вибухову пастку. У нас ще є добра бабуся. О! Ще й пастка. Оп. Життя у нього все менше і менше.
І істот у нас не якраз вистачає. No more dragon droppings. Зараз смертокрила якось виклич. Ну майже. Майже. Але тут реально дуже близько нам до перемоги. Ми вже по суті по ходах виграємо. О, ще й добір прийшов. Взагалі шик. О, добре. Тоді ми бафнемо нашого хлопця. Та, я думаю, зроблю ось так. Нашу бабцю. А ні, все одно її можна бафнути, але нічого. Ліпше бафнути його, тому що ні Мальгос, ні цей зообот не може вбити їх за. Оу. Як добре, що це не діє на герою. А оце вже діє. Власне, я не думаю, що все одно він зможе зачистити стіл. А, ну Мурлока, це вже не страшно. Демону, це вже страшно. А, ну, нам пощастило, добре. О, ще й прийшла карта, яка... Яка бафує атаку. До побачення. Ми будемо вважати, що ми його відремонтували, так. Зообот. Оу, гаразд. Ну так, я ж кажу, ми його відремонтували. І ще одна карта на друїда. Менеджері Warden. Він, до речі, грався, тому що це доволі непогана карта була. Так, а тим часом наш наступний суперник. Це вже якийсь дракон, я вже бачу. Please assist in recapturing the creatures. Що? Ясно. Він вже не відповідає викликати диспетчера задач. Пасивна сила героя. Гравці починають з 10 кристалами мани. Вау! Для цього знову ж таки потрібно скласти якусь спеціальну колоду. Чим я, власне, і займусь? Так, насправді я склав дуже дивну колоду. Я не думаю, що вона буде успішною, тому що краще би було, мабуть, все-таки паладіна взяти. Але подивимося. Так. Малфуріон проти Найтбейна. Ну, це навіть не треба перекладати. І нам в перший же хід прийшла Алекстраза. Ми одно без сумніву це залишаємо. Чий хід перший? Мій. Пф, прекрасно. Loose exhibits may come to harm. They must be restored to the menagerie. У тебе 15 хп, хлопче. О, вибач, але це тебе не рятує. Ну, це чуть-чуть рятує. Ще чуть-чуть рятує, але все одно недостатньо. У мене також є ця карта, до речі. Це непогано. О, Алекстраза. Тфу, Ізера. Я її навіть поставлю, чесно кажучи. Тому що ривок у нас в будь-який момент може бути. А от... Ізеру зразу не запустиш, як то кажуть. А вона ще може принести жах. Наприклад. Так, я розумію. Then you may proceed. Ага. Ну, ти мене розумієш, я бачу. Ребласт. В лице? В Алекстразу. Ну, також непогано, в принципі. Давайте. Ми нападемо зразу на нього. Без різних церемоній. І захистимось талантом. Ще один жах, Ізеро, будь ласка. Або... Пробудження Ізери також непогано. Сеп, і на кого ж ти його кинеш? Ізеру? Хм, це тебе не рятує, на жаль. Ще щось? Хромагус. Ось і закінчився на третій хід. Закінчилось на третій хід життя. Милої. Бум.
Я навіть на тебе кину жах, щоб ти не сумував. Ось і все. Це була якась дуже надзвичайно проста перемога, але цьому ми, звісно, завдячуємо Алекстразі. Алекстраза, ця перемога твоя. Подальша допомога також потрібна, ну, без проблем. От цю карту я взагалі ніколи не бачив, щоб вона гралась. Ну, але хай буде для колекції, як то кажуть. І це яєчко також не бавилось. Довше складаються колоди, насправді, аніж ми б'ємося проти ворогів. Демон Ілхуф. Найбільш небезпечний експонат. Будь ласка, будьте з ним обережні, чи щось таке. Only Iki Imps can damage Ilfur. Що? Якісь кляті імпи, які можуть його бити. Чесно, я взагалі не знаю, що це, як проти цього грати, і тому я не думаю, що є зміст складати якусь колоду проти невідомо чого. Тому ми зіграємо паладіном. Якщо не знаєш, що брати, то бери паладіна просто. Тому ми так і зробимо. Uther versus Ilhuf. Привіт, демон. Just in time. Дякую. I will fight with honor. Я думаю, що от там істотка, яка стоїть на задньому фоні, я думаю, нам її треба вбити, і тоді по Ілгурфу вдариться дамаг. Ось, я думаю, що якась така штука має бути. Тому сила героя паладіна тут просто божественно підходить. Викликає двох таких чуваків і зменшує життя на два. Без проблем. Ну, чувак, ну ти вже переборщив. Добре, що в мене є пайроменсер. Це тільки краще. Хоча це взагалі колода з мурлоками. Ну, в принципі, також непогано. Ух, хлопче, ну ти просто спалиш. Добре, що в мене тепер ще й в руці є. Життя. Лікування. Так, добре, оце ми все притримаємо. Мурлок, стій. Ще більше імпів? Ні, викликає якогось великого імпа. Що вони намагаються викликати? Що? Ну, це трішки лякає, насправді, так. А, ні, стоп, воно одного викликає, я думав, щось двох, боже. Я вже налякався, був, чесно кажучи. А так усе нормально. Ми не втрачаємо дуже різко життя, от у нього вже менше, ніж у нас. Якимось магічним чином. Ок. Бити концентрейшеном це ще зарано, тому ми викличемо дракона. Або Думсейра, 2, 4, 5. Так, давайте його викличемо до Думсейра, в принципі. А якщо він якимось магічним чином його все-таки вб'є, то у нас Мурлок. Лідер Мурлок постоїть. Так, я бачу, що він не збирається його вбивати. Зрозуміло. Серйозно? Так ти ж його міг вбити. А, ні, з тобою явно не все в порядку. Ти міг дуже гарно їх вбити, ну але хай буде. Витягнемо дві безкоштовні карти і ще й концентрейшеном лупимо. Що йому знімається 10 життя, і це непогано, так я вам скажу. Вау! Ми виграли. Що ж, це було нескладно, особливо якщо враховувати, що... Це було взагалі, можна так сказати, без підготовки. Я не мав поняття навіть, як проти нього бити. Ну, звісно, в героїчному це буде, мабуть, складніше. Але в цьому режимі це... Навіть моя сестричка зможе це пройти. За що, Blizzard? Трішки потрібно якось краще попати про це все.
Цей крейтер, дякую вам. Менеджері було відновлено. Окей. А, добре, вони даються так легко вбити, тому що вони самі цього хочуть. Ясно. Добре, відмазка прийнята. Purify. Хвалебна карта, яку, на жаль, вже ніхто не грає, але по фану в неї бавились. І Evan Watcher. Також, на жаль, вона не грається. Але я сюди прийшов заради головної нагороди, заради охоронця Таунта, який тягне 3 карти. Дякую. І легендарка, звісно, без цього ніяк. І відкрилось аж 3 класових випробування. Це бляха багато. Буде чим зайнятися. Дуже близько до вершини. Ми повинні врятувати Медіва перед тим, як вечірка перетвориться в потасовку. Гаразд. Остання наша нагорода – це портал Медів, принц Малказавр і ще 7 крутих карт. Що ж, на цьому ми завершимо проходження пригоди. Годні. Але, звісно, нас попереду ще багато чого чекає. Тож, не забудьте поставити палець вверх, якщо сподобалось. Якщо ж ні, то напишіть, що саме не так. А з вами був я, Дріфтерс. Усім дякую за перегляд і усім па-па-па-па.